Розкажіть, будь ласка, трішки докладніше про цю ситуацію. Чому фактично у нас на різних рівнях ці угоди з Російською Федерацією розриваються поступово? І, звісно, в юридичному плані за один день цього не зробиш, але достатній час пройшов. Чому угода досі існує? Чи є можливість її розірвати зараз, юридичні можливості? І яка перспектива? Що буде далі? Так, дійсно, із повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України були розірвані дипломатичні відносини з Росією, але наразі залишається будівля і земельна ділянка, на якій розташовано безпосередньо будівлю цього посольства. Тому ми зареєстрували проєкт про розірвання договору оренди з цією на цю земельну ділянку, а також ініціюватимемо звернення. У Київської міської ради немає таких повноважень звертатися безпосередньо до РНБО, але такі повноваження є в Кабінету міністрів. Саме вони повинні поставити ініціювання цього питання. Тому ми звертатимемося до Кабінету міністрів про ініціювання цього питання перед Радою національної безпеки і оборони. Маю надію, що це питання буде розглянуто найближчим чи часом на найближчій сесії. Пані Лілія, ви сказали окремо про будівлю і земельну ділянку. Я так розумію, що земельна ділянка в оренді, а будівля у власності? Так, дійсно. Питання власності і землі – це два різних питання. Угу. А питання власності на саму будівлю на якому рівні може і чи може взагалі воно вирішуватися? Чи власність залишається власністю Російської Федерації оцієї будівлі? Ні, не залишається. Це питання має повноваження вирішувати Рада національної безпеки і оборони. Угу. Зокрема, шляхом націоналізації. Угу. Примусового вилучення. Угу. Скажіть, будь ласка, який ваш прогноз на розвиток ситуації? Коли може вже почати реалізовуватися весь механізм? Ваше звернення до Кабінету міністрів, звернення Кабінету міністрів до РНБО і старт відповідного механізму на високому рівні? Безпосередньо ініціація цих питань і є стартом. Старт дає Київська міська рада. І це є таким першим етапом. Це, я маю надію, відбудеться на найближчій сесії. Угу. Пані Лілія, яку ми плануємо, але дату якої я не можу розголошувати. Пані Лілія, а чому тільки тепер? Да, до речі, хороше питання, тому що я вважаю, що воно мало би бути трохи раніше винесене, але оскільки ми так дивимося, що воно не виноситься, тому ми взялися на себе. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Будемо чекати розвитку подій в цьому плані. Депутатка Київради Лілія Пашина була на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Говорили ми про ініціативу депутатів Київради про те, щоб розірвати договір оренди із Російською Федерацією щодо ділянки землі, на якій розташоване російське посольство у Києві. Дякую і рухаємося до наступних тем.